Мої вам вітання. Ми на каналі «Сім Нацвята». Я Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». І сьогодні, 26 квітня, наші вітання полинуть до села Заболоці, що на Волині. Новосад Христина сьогодні святкує свій чудовий 20-річний ювілей. І зі святом тебе, Христина, вітають люблячі батьки, мама Наталія, тато Володимир. Також міцно обіймає брат Іван, сестра Ілона з чоловіком Назаром і маленькою племінницею Полінкою та вся ваша родина. Люба, наша донечко, дорога сестричко, кажуть тобі рідні. З днем народження ми всі тебе сьогодні вітаємо і хочемо побажати тобі бути найщасливішою дівчиною в цьому житті. Такою ж доброю, красивою, вродливою. Будь завжди такою ж веселою, усміхненою та життєрадісною і неси той позитив, яким ти тішиш наше серце. Бажаємо бути тобі сміливою та впевненою у своїх силах, бо ми віримо в тебе, як ніхто в цьому світі. Завжди залишайся такою чудовою людиною з великим, добрим і щирим серцем. І хай Господь тобі допомагає, на вірний шлях тебе наставляє. Хай очі твої від кохання сяють, а доля тобі усміхається і мрії неодмінно всі збуваються. Знай, що наша любов завжди з тобою по життю, де б ти не була. Ми всім серцем тебе любимо і віримо у найкращу долю для тебе. Сьогодні, рідні, вітаю вас, Христинко, піснею з найкращими побажаннями. Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літає, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять руки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна, єдина. Ой, доню, донечко моя, молюсь, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім світі у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молюсь, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не.